Доступні кредити для бізнесу. Відтепер на Закарпатті можна подати заявку на отримання компенсації частини відсоткової ставки за програмою «Доступні кредити» 5-7-9%. В межах України існує державна програма 5-7-9, це кредитування під пільгові, скажімо, відсотки. Але тим не менше, навіть отримавши такий кредит, ці 5 або 7 або 9 відсотків підприємство ще повинно платити. І ми вирішили долучитися до цієї програми ще і своєю регіональною програмою. Тобто підприємство, яке є учасником цієї програми 5-7-9, це підприємство є переробної галузі, яке виготовляє, скажімо, продукцію для кінцевого споживача, то ми готові через регіональну програму відшкодувати цьому підприємству додатково ці відсотки 5-7-9. І таким чином для підприємства отриманий кредит по державній програмі практично буде безвідсотковий. Тому що різницю по відсотках закрила державна програма, оці 5-7-9, які залишаються як кінцеві для сплати, ми готові закривати через бюджет, скажімо, обласний бюджет. Метою ініціативи є зниження фінансового навантаження на бізнес. Актуальна вона для підприємств переробної промисловості, а також для сільськогосподарських товаровиробників. Та максимальна сума відшкодування протягом року не може перевищувати 1 мільйон гривень. Не будь-хто може запросити таку кошти для відшкодування, а джерелом цього відшкодування мають бути сплачені ним податки. Тобто, якщо сума відшкодування лімітується на рік 1 мільйон гривень, але вона не може бути більша, ніж сума заплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку даним суб'єктом. Підприємство має подати фінансовий план, і ми маємо по ньому зрозуміти, що яку користь, економічну користь отримує, скажімо, область від, скажімо, цього інвестування. Один з аспектів – це збільшити обсяг продукції для кінцевого споживача. Підприємство буде залучати більше найманої робочої сили, будуть докуповуватися якісь технологічні речі, тобто обладнання додаткове. І ми зацікавлені робити переробку нашої сировини, яка в нас є, якомога глибше. А подати заявку на компенсацію відсотків можна на порталі «Допомога Закарпаття». У нас тут є, бачите, назва компанії, організаційно-правова форма, там ФОП, товариство чи юридична особа, повністю прізвище, ім'я по батькові і керівника, ініціали, телефон, найменування банку, де він кредитується, повне найменування проекту, кредитний договір і виписка або витяг із реєстру юридичних осіб. Це так виглядає форма заявки. Тут ми генеруємо заявку, а тут ми підписуємо дану заявку. Потім ця заявка відправляється до департаменту економіки. Для подання заявки підприємцям потрібно підготувати інформацію про наявну кредитну програму 5-7-9%, фінансовий план, перспективи розвитку підприємства. Відшкодування коштів проводитимуть щоквартально.